Бачиться зараз ситуація навколо цього регіону, бо ну ми очікуємо дуже гарячий такий етап і гарячу фазу саме там зараз. Я відстежую цю ситуацію з надією, що Херсон буде звільнений якнайшвидше. Ну, я бачу, що ви не дуже хочете тут давати прогнози, зокрема по Херсону. Да? Давайте, правда, будемо тут зберігати інформаційну тишу. Я тоді буду українською, якщо ви розумієте. Да? Ну, добре. Давайте тоді поговоримо про те, що відбувається на Бахмуті. Цей напрямок також зараз постійно під обстрілами. Ну, там гатять росіяни і не здаються. Вони так видається, що притихли десь на інших позиціях, а от на Бахмут ідуть і йдуть. Фактично, це ну такий один з тих населених пунктів, де вони не обороняються, а фактично здійснюють наступ. Як вам бачаться ці перспективи? Чому так активно б'ються саме за цю позицію? Це пряма директива царя. Цар надав цю директиву. Військові хочуть показати якісь там досягнення на Бахмутському напрямку, тому це головний напрямок зараз для Росії. Що дає їм Бахмут? Та ну от яка це можливість, куди просуватися? І ну це дуже непросто їм буде, тому що у нас там теж дуже серйозні угрупування стоять. Бахмут дає їм можливість просуватися далі на Слов'янськ та Краматорськ, але це буде нелегко для них, тому що це завдалегідь підготовлені рубежі українського спротиву на тому напрямку, але росіяни будуть намагатися. Ну, наскільки ми розуміємо, їхнє угрупування там в більшій своїй частині складають вагнерівці, які добре розбираються в такого ж типу операціях, ну їх називають ледь там не елітою російських військ, та так само там як десантуру і таке інше. Наскільки серйозно саме це угрупування варто розглядати зі сторони от живої сили і от їхньої міці? Це залежить від того, які вагнерівці ми маємо на увазі, тому що є вагнерівці ще в Сирії. Є вагнерівці додаткові, які останнім часом були мобілізовані з тюрем, з в'язниць. Це інші вагнерівці. Ну, це ж не означає, чи означає, що гірші? Гірші. Набагато гірші. Ви про мотивацію говорите, чи про підготовку? Про підготовку. Мотивація доволі, там хромає у всіх. Ні, якщо ми говоримо про тих, кого зібрались тут з в'язниць саме, то я б не казав, що в них немає мотивації. В них мотивація більша, ніж у тих, кого мобілізували. Скажіть, пане Вікторе, ну що стосується Бахмуту, то вже каже наші представники з Міноборони про те, що вони п'яте там ставлять дедлайн вже, доколи їм треба взяти Бахмут, і от зараз знову є, нібито до кінця місяця їм треба завершити цю операцію. А наскільки теоретично це можливо до кінця місяця? Це залежить від багатьох факторів, до яких ми не маємо стосунків і не маємо відповідної інформації, тому що ми не знаємо оперативної інформації ні з українського, ні з російського боку з того напрямку. В деяких випадках це можливо, в деяких випадках це неможливо. Тому я не можу давати коментар з цього приводу, бо просто не маю достатньої інформації. Ви знаєте, там добре, є такий що дуже... я не маю достатньої інформації. Можливо. Але, власне, я вас як військового експерта, я думаю, що ви знайомі з картами і добре розумієте, які ключові позиції там є. Так от там є такий населений пункт, таке місто, як Часів-Яр. Він чому дуже важливий? Тому що він стоїть на трасі водозабору для Донецької області, да, який починається в Слов'янську і далі через Часів-Яр вже йде на Торез. Фактично, це також історія про воду і це також історія про стратегічно важливий оцей логістичний шлях. Звичайно, як ми бачимо, останніми днями росіяни намагаються тиснути на Україну. Тиснути саме тим, що вони гатять по електростанціям, по постачанню води також. Тому деякі проблеми це має
мають бути в наявності, якщо росіянам вдасться зайняти цей населений пункт. Ви знаєте, чи реновувати там щось. Ви знаєте, зрозуміло, по Донецькому напрямку також історія непроста, але все-таки ще от повертаючись до Херсонщини, вчора генерал Суровікін наробив там низку різних заяв. Ми трохи вище обговорювали, да, власне, яка може бути мета і які там підтексти варто шукати. Але от він, зокрема, заявив, що українці хочуть затопити правобережжя Херсонщини, та, і треба готуватися до таких досить незвичайних рішень. Як ви вважаєте, про що? Що це сигнал, і чи помічаєте ви в принципі підхід до ведення бойових дій по різних напрямках в Україні? От з приходом того самого Суровікіна, чи помітна вам зміна тактики і стратегії? Так, звичайно, зміна тактики і стратегії. Я почну з кінця вашого вопросу. Прошу. Питання: зміна тактики є. Ми бачимо потужніші авіаційні удари крилатими ракетами, зокрема іранськими дронами останніми днями. Він виконує бажання царя. Він виконує накази царя. Ми бачили, як він саме читав з паперу це звернення, і це було дуже смішно, бо я знайомий з багатьма генералами західних армій, ізраїльської армії, навіть української армії. І це інша людина, це інше виховання, це інша. Ми бачимо, школа, що він, очевидно, інша, так? Очевидно, школа відрізняється, але ми бачимо, що він не має власної думки. Він читає, і він не дуже добре читає навіть. Ну, але бачите, ми говорили трохи вище навіть про те, що він перший генерал, який керує армією російською на нашій території, якого, в принципі, показали по телебаченню, якому, в принципі, дали озвучити якісь певні тези. Ми собі так думаємо, що ну це для того, аби потім змогти виправдати втрату Херсону. Але що стосується фактичної депортації зараз українців з Херсонщини та, зокрема, на територію РФ, вам не видається, що Путін буде просто прикриватися живим щитом? Я навіть не виключаю, що він здатний підірвати Каховську плотину. Може піти навіть на таку провокацію. І обвинити в цьому українців, сам українців. Але, ну, бачите, зараз щойно знову ж таки з паном Хланюм ми говорили про те, що це для них невигідно в першу чергу, бо вода в Крим перекриється, їм не буде, власне, де її брати для військових баз, які там розташовані. А для них, ну, це все ж абсолютна брехня, що вода потрібна для цивільного населення. Якраз цивільним там досить добре всього на півострові вистачає, я про воду, да? А для військових є проблеми. Вони жили декілька років без води і якось вижили. Тому це лише питання оперативного сенсу чи політичного сенсу. Для нас також дуже важливо зараз стоїть питання. Оці війська, які в разі успішної атаки сьогодні українських збройних сил на Херсонщину і деокупацію, куди дінуть їх? Бо так чи інакше, там є люди підготовлені, там досить потужно стоїть ще досі угрупування. І цих людей з часом за якийсь період можуть кинути на різні напрямки. Є версія, що це може бути Донецький, а є й версія, що це може бути повторний похід на українську столицю. Вам сценарій який ближче і чим ви його аргументуєте? На мою думку, вони частину з них кинуть на Донецький напрямок, частину з них кинуть на Київський напрямок, можуть кинути на Київський напрямок, бо вони, я не розумію чому, але вони спочатку цієї війни не можуть вирішити, який напрямок є основним, а які зусилля є допоміжними зусиллями. Тому я думаю, що і зараз вони не вирішать. Ну, вони вже спробували один раз, знаєте, на київському напрямку, там не вийшло. А зараз треба розуміти прекрасно, що після 8 місяців війни, повномасштабного вторгнення, ситуація зовсім не та, що була 24 лютого. І я думаю, що там, ну, не геть дурні, розуміють це добре.
Якщо б я був Суровікіним, я би забув про ці два напрямки, і я не хочу навіть казати. На щастя, ви не Суровікін, Поради пане Вікторе, російським да. військовим. Є інший напрямок.